Выскочила? Так, а давай такой вопрос. Олечка, подними букет в гору. Паша, только гука с губами, а там уже будешь руками. Ты знай, Паша, давай. До свидания. Так, и что мы там? Руками, я тебе не І рахуй мене як завжди, і до того до трьох. А скажи до одного, дівчата, і так. Один, один, п'ять, один, три, два, один. От хто тут просимо дружинитися? Хлопці, чуєте, ще я вам хочу сказати, шановні хлопці, сьогодні ви проважаєте свого друга стану холостяків, став женатіків. Тому я попрошу, одружені чоловіки, ви можете вийти ось тут стати? Від стану холостяків під марш слов'янки. Хлопці, ви хочете вийти на руки, хочете вийти, хочете, що хочете робити. Ви торжественно стану холостяків віддаєте його в стан женатіків, а вони нехай його приймають. І так, завжди грали марш Слов'янки. Що? Взяли і понесли? Солодкий стіл.